я думаю, що все ж таки йдеться про справу Оніщенка. І по справі Оніщенка рано чи пізно до судового процесу дійде. Справа Насірова лише складова частина цього процесу. І отут є питання. В принципі, ну, хороша така составляюча. Вона найбільш резонансна. Насправді вона зараз викликає найбільше уваги, ніж справа самого Оніщенка, його структури і так далі. І от саме в цьому проблема для Насірова. Розумієте? Якщо б не було такого величезного суспільно-політичного резонансу, то суто юридично цю проблему могли закрити достатньо швидко. Але, і я думаю, що адвокати Насірова це дуже там блискуче довели. Але проблема в тому, що є увага величезна, резонанс, є тиск з боку суспільства. Я не виключаю, що є тиск з боку наших міжнародних партнерів, щоб цю справу не спустили на гальмах. І тому, на мій погляд, скоріше за все, ця справа буде затягуватись. Я, наприклад, в цьому році я не впевнений. Можливо, розпочнеться процес. Можливо. Але рішення я не очікую в цьому році. Тому що адвокати будуть боротися за те, щоб, скажімо так, не було швидкого якогось вироку. І сама, скажімо так, політична тактика по цьому процесу має полягати в тому, щоб оцей тиск, він був менше, а для цього потрібно застосувати... Ну, що плануєте адвокати, ми можемо спросити у Олександра Лисака. Тому я не очікую швидкого результату. Адвокат...